26 липня 2023 року російські нацисти здійснили 3 ракетні атаки України, застосувавши 3 крилаті ракети морського базування «Калібр», 36 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 4 аеробалістичні ракети Х-47 «Кінжал». Протиповітряною обороною Сил безпеки та оборони України знищено 3 крилаті ракети «Калібр» і 33 крилаті ракети Х-101 Х-555. Інформація щодо аеробалістичних ракет Х-47 «Кінжал» уточнюється. On July 26, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 3 caliber cruise missiles, from the 3 ones were launched, and 33 Ha-101, Ha-555, cruise missiles, from the 36 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine. Additionally, information on 4 Ha-47 Kinzhal ballistic missiles of the Russian Nazis is being clarified.